Засідання вела суддя Ольга Герчаківська. Спершу надали слово позивачу Олегу Стаднику. Перед похованням СК ритуальна служба нам ніякого повідомлення не повідомили нам про те, що тут буде створюватись якийсь меморіальний комплекс чи інші якісь будуть заборони про те, щоб не можна будувати. Не можна будувати чи пам'ятник, чи на могильну споруду. Як свідка допитали авторку концепції пантеону героїв Дарію Веретюк. Вона розповіла, проєкт пам'ятників погоджували на зборах за участю сімей загиблих військовослужбовців. Збори відбулися 18 травня 2023 року. На цих зборах було запропоновано варіант, який наразі і облаштовується на секторі військових почесних поховань. Тобто це масивні брили козацьких хрестів із світлого пісковика. У сім'ями було ініційоване голосування і прийняте рішення. Відвідували збори і Олег, і Марія Стадники, і жінка Віталія теж була присутня на зборах. Вони висловлювали заперечення, їм не подобався дизайн. Вони утримались тоді від голосування, наскільки я пам'ятаю, вони не піднімали руки. Хоча ну там було з близько, не знаю, там 150 десь членів сімей загиблих, було людей п'ятеро, може семеро, які не підняли руку. Ну, власне, і вони в тому числі. Рішення було прийняте більшістю так. Тих, хто були присутні на зборах. Так. Під час судового засідання допитали 8 свідків зі сторони позивача та відповідача. Сьогодні на судовому засіданні були допитані свідки обидвох сторін по справі. Сьогодні було підтверджено про те, що сама ініціатива, ідея створення пантеону героїв міста Тернополя, вона була створена на загальних зборах батьків і близьких родичів військовослужбовців, які захоронені на Миколинецькому кладовищі в місті Тернополі в секторі для поховань військовослужбовців, де відповідно до наказу начальника підприємства проводиться поховання військовослужбовців, які загинули вже з початку повномасштабної російсько-української війни. І сьогодні батьки безпосередньо хлопців, які загинули за Україну, які поховані на Миколинецькому кладовищі на пантеоні героїв, підтвердили про те, що рішення про уніфікацію пам'ятників, про те, що вони мають бути всі одного вигляду, одного дизайну, були прийняті на загальних зборах. Двоє свідків, яких мали допитати у справі пантеону героїв, на суд не з'явилися. Це керівник комунального підприємства міськради ритуальна служба Сергій Тлумацький та мати одного із загиблих військовослужбовців Марія Левків. Суддя Ольга Герчаківська оголосила про перерву в судовому засіданні до 15 серпня. Нагадаю, пантеон героїв на Миколинецькому кладовищі в Тернополі розпочали зводити в серпні 2023 року. Завершити його мали в 2024 році. Роботи призупинили після того, як одна з родин загиблих військових не погодилася встановлювати на могилі сина пам'ятник, який відповідає проєкту. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.